Друзі також стояли десь місяць назад. Ви сказали, що дуже гарне місто, все дуже рядом, дуже чисто. Ми поїхали спочатку в Ресейка, це за Затока, аж ту сторону, але це Тарбунарський район, але там було погано. Вирішили приїхати сюди. Ми не дісталися, ми просто їхали і приїхали. Друзі сказали, сподобалося їм у вас. А коли друзі сказали, цього року? Так, да. Червні. Ми випадково, у нас в Козельці знайомі живуть, і вони тут відпочивали, і нам розказали, і ми сюди приїхали. А коли вони розповіли цього року? Так, да, цього року. Ми були в тому році у вас, отут тільки розрівняли все, ми обратно приїхали до вас. Нам дуже-дуже подобається у вас. Ми кожен рік сюди приїжджаємо. Уже не первый. А как изменился город Южный в этом году? Вы заметили какие-то изменения? Никакие изменения, только в лучшую сторону. Вижу, у вас здесь все процветает, все хорошо. Народ, вижу, довольный. Обслуживание очень хорошее у вас. Поэтому нам нравится. И сравнительно, если посмотреть по ценам, то можно сказать, что даже дешевле, чем в Молдавии в этом году. Все продукты очень качественные. Нам просто нравится этот. Ну, не зря говорят, что это райский уголок. А раніше де відпочивали? Ми в Криму. Раніше постійно їздили до Криму. В Криму, в Карпатах, Железний порт, Скадовськ. Раніше в Криму. А Южне може замінити Крим, наприклад? Може, краще в Южному, як в Криму. Тільки треба зробити штрафи, щоб не плювали сімочки на пісок. Дуже гарно у вас. Нам подобається, що тут чистенько, що тут смітники є, що тут безкоштовний пляж, що є під'їзд до пляжу, коляскою удобно їхати. Ну, все продумано чистенько, так гарно. Хіба що як альтернатива? Звичайно. Звичайно. Ну, гори, звісно, зрівняти просто з піском. Як вибору нема, то так. Так, як вибору нема, то, звісно. Є якісь недоліки які-небудь? Ліля. Ні, кажіть, тому що у нас вперше стільки відпочивальників. Ні, ну як недоліків, як таких немає взагалі. Тобто нам все сподобалося, особливо город сподобався, дуже чистий, дуже гарний. Чистий. Да. І ми просто не сподівалися на такі. Тобто, крім гор і камінчиків, які в Криму, більше нічого не потрібно. Тобто, гарно тут у вас. Спокійно, гарно, да. Чисто. І мусор у вас вивозять, можна кинути і в цей, і забирають. Машина стоїть нормально, ніхто не царапає, не грязнить. Люди здоровуються, доброго дня, навіть незнайомі. Привітні, усміхаються. Якщо, наприклад, запитаєш там за щось, і вони люди, ну, наприклад, три точки, де гроші поміняти. Одна жінка говорить, інша жінка говорить і усміхається. Ну, дуже привітні люди. А ви на квартирі чи? Так, на квартирі. Дорого? Ну, я не знаю, 300 гривень ми на 4 дні взяли. Ну, але це без хазяїв і ліпше, тому що коли захочеш, тоді прийдеш. Ну, немає режиму дня, порядку якогось. Ну, і так що зготовив собі перший чи там другий, тут десь перекусив якийсь хот-дог чи ягідку якусь. Магазин «Копійка» теж дешево, там як для людей. Ну, немає багато витрат. Так, можна по-божому, можна відпочити в середньому класі. Дуже вам дякую. А ви квартиру знімаєте? Так. Дорого? Ну, я напевно,
мабуть, думаємо, що ні. Ну, вас влаштовує, так? Нас влаштовує. В Криму ми знімали дорожче. Два роки назад якраз ми перед цією неприємною ситуацією були, то дорожче було і нам там менш сподобалося. Там і пляжі грязніші, і, не знаю. Міжводом. Міжводом нам сподобалось, там пісок. А були в Алупті, Алута, Алушка, Алупка, то ну, там грязніші. І люди якісь не такі привітні. А вас дуже добре, нам дуже сподобалося. Нам говорять про те, що Южний створений для сімейного відпочинку. Ви як оцінюєте для сім'ї? Для... Тут наче санаторій дитячий, виходиш і куча дітей. Подобається, майданчики. Ця центральна площа, я не знаю, як там називається, там ввечері, там жодні діти. Наші молодіж наша катається на роліках ввечері. А в день ми ходили, куди ми ходили? Ми як холодно було, ходили в клас, в кінотеатр, ходили, в дитячу кімнату ходили. А оце ходили в джакузі, як це називається, в центрі, спорткомплекс. О, нам дуже сподобалось, да. Ми ходили в сауну, ходили, гідромасаж, це, джакузі, ну все так сподобалося. Дуже хорошо. А тобі де сподобалося? В спортзалі. Ну як дорого, 20 євро. Mm-hmm. Вот это очень нормально. Mm-hmm. И квартира... Ну, в сутки. Сутки, да. И квартиры очень хорошие. Ну, благоустроенные, все удобства. Мы очень довольны. С семьей приехали? С семьей вместе, с семьей, с детьми, с внучками. Они тоже очень довольны. Мы отдыхали и в Ниццах, и в Греции отдыхали. Но пляж здесь нам очень нравится. Mm-hmm. Песок чистый. Хорошо. Ну, так. По сравнению, как бы, ну... С зарплатами то было. Да, ну, с кризисом в Украине, то в принципе, дорого. Ну, с одной стороны, вроде как бы и не дорого. Но если отдыхать в домиках на пляжу, то, конечно, лучше отдыхать в квартире. Лучше тут, конечно. Ну, приятно все. Море чистое. По сравнению, даже брат родный отдыхал в железном порту, то здесь намного чистее вода. Да, а где это железный порт? В железном порту, ну рядышком, ну разница 60 километров. То ага. тут но водичка, конечно, намного чистее. Намного лучше, тут прекрасно, намного. И цена все тут намного все дешевле, все именно в житии. Квартира дороже чуть, но... Именно, что просто жилье дорого. А так что в домику жить шо, за то, что тут... Угу. То есть тут все удобство. Постираться, помыться, покупаться. А в домику тихий, шо? Маленький, приятный город. Да. Все. И вода тут намного чище. Все. Так, приятно, в принципе, все отлично. Все устраивает. Кілька, ну, ми раніше постійно їздили до Криму, і там пляжі були, ну, тобто, де туристи стояли, там приблизно бралося 20 гривень з палатки. Ну, за це було проведено до пляжу електроенергія, вода. Та прибиралось. Тобто, ну, 20 гривень це рік назад, це було два роки назад, я вибачаю, це були невеликі гроші. Тобто це влаштовувало нас. Якщо тут також буде прибиратися, буде гарна територія та благорожена, тобто чому б ні? Ну, парк красивий строїти. Как би так. Баскетбол. Спорткомплекс Олімп. Ну і все. А так все очень печально. Чего? Ну, скучно здесь. Скучно, ага. Ну, а многие говорят, что Южный больше создан для семейного отдыха с детьми. Ну, это правда. И город дуже красивый, чистый, дуже чисто в городе. Дуже приємно, що... І дуже зелено. Везде мусорные бачки. Даже не хочется кинуть кудись папірець, несеш до урни. Дуже гарний город і дуже і на наступний рік знову приїдемо. Так, знову хочемо сюди до вас. Дуже гарно, нам дуже сподобалося. Дайте кінець. На 5 днів, а це вже на 3 тиждні приїдемо. Лучше, ніж прямо в Южному. Набагато лучше. Ми приїдемо на наступний рік. Наступного року приїдете, так? А знайомі, то вони вже років 10, так, відпочивають? Ні, не 10, може трохи менше вони їздять. Нам дуже сподобалося. Люди дуже привітні. Не знаю, ми дуже добре. Я вже розумію, що це буде аналог Криму повний, оскільки я сюди планую на наступний рік їхати, оскільки тут відчув те, що мені було потрібно в Криму.
Угу. Це те, що я хочу на даний час. Взагалі, розважатися їде в місті? Да, банан. Це на морі, так? Ми їздили вчора от в Коблєво в аквапарк, теж нам дуже сподобалося. На жаль, ми цілий день провели в аквапарку, так що Коблєво не роздивилися. Ну, а так, аби більше часу, то, можливо, ще щось побачили у вас. Так, берег піщаний дуже нам сподобався, ми стільки фотографій там зробили, дуже гарні. Гарно у вас, гарно. Будемо приїжджати. Так. Ну, в июль був саме такий місяць, який більше всього був відпочивальний. Тобто пляжі були забиті повністю. А так от в июні, в августі зараз дуже мало їх стало. Вже поїжджали всі. А в основному откуда приїжджають к нам? Ви не спрашуєте? Ну, общаєтесь так іноді? Ну, в основному так, зачастую був Київ, Біла Церковь, там Вінниця, зі Львова теж много дуже приїжджало людей. Такі основні міста. Угу. Ну і як оцінюєте сезон? Як він у нас пройшов? Хорошо? Да, сезон пройшов отлично. Мені все понравилось, і теж відпочиваючі були, попадались такі люди, з якими було дуже приємно общатися. Тобто, ну, там на різні теми там. Та й взагалі просто хорошо провели літо.